Її знижки представляють коко-знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко-знижки травня на Вольтарен Форте. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У німецьких школах почнуть викладати українську мову як другу іноземну. Пілотний проєкт стартує вже з наступного навчального року. Але поки в одній федеральній землі – Гессен. Також поки лише в закладах, де багато українських дітей. Обрати українську як другу іноземну зможуть також школярі неукраїнського походження. За словами міністра культури Гессену Арміна Шварца, запровадження української мови в німецьких школах – це чіткий знак солідарності з Україною. А міністр з європейських справ Манфред Пенс каже, що це внесок у збереження української ідентичності та культури. Роксолана Рахлецька зі Львова, але живе в Німеччині вже 24 роки. Роксолана – співзасновниця української суботньої школи, яка розташована у Франкфурті на Майні, найбільшому місті федеральної землі Гессен. Школу жінка заснувала 19 років тому, бо хотіла, щоб її діти, які народилися вже в Німеччині, знали українську. Ніде не було жодної пропозиції, де б можна було вивчати українську мову, і ми створили школу для власних дітей і інших дітей, які тут народжувалися. Для мене було дуже важливо, що діти за кордоном мають мати зв'язок з Україною. І це через культуру і традиції можливо було цей зв'язок зберегти. Роксолана Рахлецька – одна з громадських активісток, які просували запровадження української мови як іноземної в німецьких школах. Роксолана каже, нові зміни – великий подарунок. Адже за федеральними законами землі Гессен, Україна сама би мала фінансувати вивчення української мови. Міністерство освіти землі Гессен було вражено тим, що освіта для наших батьків і дітей має велике значення. В Гессені зараз перебуває 20 тисяч українських дітей. І це є такий жест на зустріч, щоб зберегти українську мову для українських дітей. Просто це дійсно є подарунок для українців і це є висловлення підтримки України в землі Гесену. Роксолана каже, ініціатива значно полегшить українським дітям навчання. Адже нині, крім німецької, українцям, які навчаються в гімназіях, доводиться вивчати ще дві іноземні мови. А це неймовірний стрес. Тому часто школярі-біженці змушені переходити до шкіл нижчого рівня, де вони не можуть отримати абітур – атестат, який полегшує зарахування до вищого навчального закладу. Його вимагають більшість кваліфікованих професій. Тепер дуже важливо є, щоб усі батьки написали заяви, що вони хочуть цей предмет. Якщо буде маленький запит, то якщо нам заберуть оцю можливість української мови як іноземної, ми вже другого такого шансу не отримаємо. Окрім батьків, як каже Роксолана, підтримати ініціативу має на державному рівні сама Україна. Адже попереду величезний пласт роботи. Пошук вчителів, розробка підручників, різноманітних методичних матеріалів. І щоб ми не втратили ціле покоління, потрібно терміново розпрацьовувати цей напрямок, щоб вчителі мали інструменти, з якими працювати, як цю мову подавати як іноземну. Адже методика викладання іноземної мови кардинально відрізняється від методики викладання рідної мови.